Для того, щоб популяризувати вивчення англійської мови, безпосередньо треба зацікавити людей у тому, що вивчення англійської мови є важливим. І, по-перше, треба вводити більше англомовного кіно на ефіри українських телеканалів. Можна, звичайно, додавати українські, російські субтитри. Проводити всілякі заходи, в першу чергу, для дітей. Тому що майбутнє починається саме з дітей. На жаль, в Україні є не дуже розвиненим навчання англійської мови в школі, тому батьки змушені скористовуватися репетиторами, наймати вчителів, ходити на курси. Друга моя пропозиція – це безкоштовні курси, і в першу чергу вони мають стосуватися дітей, студентів, так, молодої нації, нашого майбутнього. Я сама володію багатьма іноземними мовами на нормальному рівні, я можу розмовляти нормально, вільно. Це мені дає дуже хороші перспективи у майбутньому. По-перше, я можу мати хорошу роботу. По-друге, я можу спілкуватися з іноземцями, розуміти їх. І по-третє, коли ти потрапляєш в Україну, де розмовляють цією мовою, ти відчуваєш себе своїм. По поводу иностранного языка, ну вот это, как бы сказать, ну, первый вопрос переходит во второй. Знаете, будучи у человека социально, ну, он будет социально защищенный в нашей стране, и который имеет, ну, имеет возможности где-то обучиться, потом уехать за границу. Даже вот пусть будет какое-то ближнее зарубежье, которое для нас, Польша, Словакия, Чехия, ну, наши славяне, знаете, понимаете, и поневоле захочется выучить язык, поэтому сразу же, понимаете, мы научимся. Если у нас будет возможность, в первую очередь, тем же малозащищенным верстам населения, знаете, поехать, посмотреть и себя вот немножко оздоровить, тогда этот язык иностранный моментально пойдет. Те люди, я думаю, сами быстро научатся, потому что из моей практики, те люди, которые, ну, я помогаю туда уехать по учебе, они его моментально учат еще здесь, в Киеве, в университете. Пока не будет заинтересованности доступного ничего. Потому что я же говорю, те люди, которые только даже в Польшу попали, они уже приезжают на польском, на английском быстро разговаривают. И даже на чешском. Здесь очень важно определить в этом стимул. Стимулом может быть, скажем так, семейное изучение английского языка. Если, предположим, в детских садиках и в школах поставить такую задачу о том, что детки и подростки, которые будут в совершенстве разговаривать английский, по-английски, они будут иметь какие-то преференции там, по участию в программах, поездках, предположим, там, за рубеж и так далее, то здесь должны подключиться родители. И родители должны помогать своим деткам изучать и усовершенствовать английский язык именно для вот этих вот цели, для их, так сказать, карьерного роста, для вот это может быть стимулом для взрослых людей изучать иностранный язык. То есть в этой связи вот тут подключается программа, например, Виталия Кличко, где он в каждом районе создает вот эти курсы, и туда каждый родитель уже идет, он целенаправленно идет, у него определенная цель помочь своему ребенку, своей семье, ну, в конце концов, своим близким, для того, чтобы... То есть, понимаете, в чем задача? Программа семейного изучения. То есть вся семья говорит по-английски. Це дуже чудове започаткування. Я його не раз бачив, але так на нього і не попав, на ці безкоштовні курси англійської мови. Англійська мова є одною із найпоширеніших в світі. І знання цієї мови, я думаю, що дуже важливе і потрібне для кожного громадянина України. Ну, відомо таке прислів'я, чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина. От. Так що в нас тут слухи говорили, що ми російську мову, чи ми прекрасно знаємо і російську, і молдавську, і польську знаємо. А англійська, звичайно, як вона міжнародна, її треба знати самодостатньо, щоб можна спілкуватися, щоб дружити, співпрацювати із багатьма країнами світу. Чим більше знає мов, тим розумніша людина. І держава має сприяти вивченню мов різними способами. Навчання
давати безкоштовні курси для дітей в школах і так далі, замість непотрібних мов інших предметів. Якби було в курсі, я пішов би на англійську мову, тому що більше в світі мій внук вчить китайську, і слава Богу, вчить китайську. От. Французьку і так далі. А я би вчив англійську мову, більш європейську. Кінотеатрі можна показувати, як інші діти вивчають, можуть їздити за кордони і можуть побачити, по-перше, світ, а по-друге, вивчати мову. Якби курси були б безкоштовні, проводилися, я б ходила б вивчати німецьку мову. Просто цього літа я буду їхати в Німеччину і хотілося б знати мову. Оскільки наша Україна межує з державами, і ми прямуємо до Європи, а це буде рано чи пізно, дуже може не так скоро, як там нам обіцяють, ну то потрібно розуміти мову сусідів. А для цього треба, особливо молодим, ті, які в університетах, не просто так вивчати, сказати, що я вивчив, але хоча б розмовну мову цю мати. Ну, для того треба курси, треба підручники, треба самому до цього, щоб була мета вивчити цю мову і обмінюватись, мати всім зараз паспорта, сміливо їхати туди, хоча б в тур поїздки. Коли там знаходишся і трохи там щось почитав чи вивчив, то там воно все добре шифрується. Значить, для вивчення. Ну так, мови, якщо там знаходиться в тому середовищі, то достатньо 3 місяці. Це я по собі знаю, тому що працював в Польщі, працював в Чехії, знаю розмовну німецьку мову. Ну, колись защищав свій, ну, проходив курси німецької мови по кандидатській своїй дисертації, да? То від того мало чого залишилося. А коли там побував, то там воно трошки з пам'яті все піднялось. І все було зрозуміло. Тобто, завжди домовитися можна. Для початку давайте трошки засвоїмо свою мову нормально, але вивчаючи інші мови світу, чи то англійська, чи будь-яка ще, то важливо для цього, напевно, аби в школах з початкових класів повністю зломили цю систему вивчення взагалі будь-яких предметів, як гуманітарних, так і точних наук, і трошки зацікавлювали дітей вивчати чи мову, чи щось інше, принаймні якимись вже сучасними мультфільмами і відео, тому що вже є для цього вигадані прекрасні засоби мудрими людьми. Якщо взяти, наприклад, англійську мову, то мова дуже популярна взагалі в світі, і я особисто жалкую, що погано трошки в школі цю мову чи в інституті. Треба робити різні, да, гуртки англійської мови, в школі з початкових класів вже починати вивчати цю мову. Тобто, щоб діти знали, тому що я по собі сужу, що ця мова пригодиться в майбутньому і для кар'єри, і для бізнесу, і для спілкування взагалі. Можна, так як це говорилося, що дійсно фільми з титрами або навіть переглядати фільми, де є чисто англійська мова, а переклад український, ось таким чином. Тобто популяризувати цю мову, на мою думку, потрібно і це є актуально. Ну, наскільки я знаю, наш президент назвав наступний рік роком англійської мови. Кажу на своєму прикладі, я вивчав англійську мову у школі, в інституті, але ну, толку немає, якщо немає практики. Тобто треба робити якісь практичні речі, треба заохочувати, треба, можливо, дійсно оцей варіант фільми з субтитрами, але теж не нав'язувати їх. Питання культури, питання освіти, вивчення мови – це все хороші гасла, але дуже бажаю всім, бажаю нашій владі, щоб вона ці гасла втілила в життя і ми реально побачили результат. Англійський, да, міжнародний язик, і популяризувати, як ви говорите, да, не помішало би. І навіть старшому поколінню теж, тому що молодь ще як-то тягнеться до язикам, а от старше покоління не очень.
Ну, конечно, лучше язык изучать, когда общаетесь. По телевизору взрослому поколению будет, наверное, тяжеловато. Это дети. Я знаю, есть такие молодые люди, которые изучают язык по компьютерам. У них это получается, у нас вряд ли это получится. Нам надо больше, конечно, контактировать. Может быть, какие-то группы небольшие делать по районам. Может быть, будут молодежь захочет учить старшее поколение. Почему бы их не привлечь? Оскільки наша країна входить у Європейський Союз, для якого мова являється міжнародною англійська, це не тільки для Європейського Союзу, а для Організації Об'єднаних Націй, так прийнято, то ми, українці, повинні знати не тільки в першу чергу свою рідну мову досконало, але й вивчати англійську мову, щоб нас розуміли не тільки в Україні, а в всьому світі, і в Європі, і в Америці, Англії, і в далекій Австралії. Тому я вважаю, що наш уряд повинен створити для нашого народу належні умови для вивчення англійської мови. Дещо вже робиться. Наприклад, в парламентській бібліотекі організовані безплатні курси англійської мови, переважно для пенсіонерів. Але можна це зробити і для інших верств населення. Розпочинати треба з вивчення англійської мови. Мови міжнародного спілкування. Ви знаєте, я думав, що це мені ніколи не пригодиться. Але сталося так, що я попав в англомовне середовище, і я мав зі своїм уставом, там нічого було робити, треба було вчити мову. І я почав її вчити, і good enough, now I can speak English, good enough. Тобто я зараз англійськомовна людина, я скажу, це велика перевага, величезна перевага. І як вчити? Ви знаєте, коли ми попали, а я 14 років я прожив в Америці, і коли ми приїхали в 98-му році, моя менша донька, вона була просто шокована, і вона перестала говорити взагалі. Її ніхто не розуміє, вона нікого не розуміє. І вона почала дивитися мультфільми, оці Lion King, 101 Dalmatian. І десь через місяць вона почала говорити. Це залежить від чоловіка. А треба в школи ввести, як раніше було, я ходив в школу, у нас було на українській мові, російський язик, література і німецький язик. От я з того часу німецький язик вивчив, і їх кене шпрахи, дойче шпрахи. Ніх зо шлехт або ніх зо гуд. Ну, зараз у наш вік інформаційних технологій я більше схиляюсь до онлайн-навчання. Дуже багато є чудових курсів, спеціалістів у цій сфері з навчання саме різних іноземних мов. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що англійська мова вважається світовою мовою, і для того, щоб була змога там подорожувати, спілкуватися, отримувати досвід іноземних спеціалістів, це дуже важливо. Ну, також було б непогано зробити якісь соціальні. Ну, це більш соціально доступним, там, наприклад, ті ж самі кінотеатри, сеанси, зробити їх більш дешевими. Ну, але я більше схиляюсь до веб-навчання, в онлайн. Це дуже зручно, можна завжди підстроїти свій графік. Звичайно, популяризація іноземних мов, вивчення їх в Україні є досить таки актуальною і перспективною, я б сказав, житті необхідною. Ось на рахунок форм, скажімо так, інтеграції українського суспільства, кожної людини, і прилучитись до вивчення, скажімо, іноземних мов, варіантів дуже багато, і вони дуже різні, і тут певний підхід є індивідуальний, як на мою думку, тому що комусь справді, наприклад, молоді, можливо, буде достатньо вивчити
іноземну мову за рахунок курсів онлайн і з мінімальними якимись затратами. Ось, а комусь насправді це дуже важко. Хтось людина надзвичайно соціально активна, йому вдається це лише при спілкуванні з носієм цієї мови, яку він вивчає. Тому, на мою думку, напрямків може бути кілька. Зокрема, це, як сьогодні вже і популяризується, створення центрів, і в тому числі безкоштовних вивчення іноземних мов. Це, безумовно, хороша традиція кіносеансів мовою оригіналу. Не тільки англійською. Ми говоримо зараз про, скажімо так, полімовність в такому контексті. Ну, я вважаю, що, допустим, зараз безплатно, якщо будуть навчати, народу стільки багато буде, що... Не будет мест, но надо организовывать как-то не по институтам, не по учебным заведениям, а студии, такие вот, как я уже говорил, как была студия изобразительного искусства, так студии обучения английского языка бесплатно. Отбор был, допустим, кто легко воспринимает, то его оставляли, а вот, допустим, в живописи была, если слабый студент, то его отчисляли и там в Дом народного творчества отсылали. Вот так и это. Если чувствуется, что человек способный и талантливый в иностранном языке, ему надо бесплатно содержать студии и разные студии, чтобы было много мест, и люди могли изучать английский язык. А это очень нужно, потому что это международный язык. Я думаю, что это очень важно в плане интеграции Украины подальше у світову спільноту. Ми зараз бачимо успішні країни економічно, я перш за все маю на увазі Німеччину, маю на увазі Північну Європу, де всі поголовно, ну Голландія, де всі поголовно володіють дуже добре англійською мовою. Ну, можливо, їм трошечки легше, бо це все ж таки романо-германська група мов, але там, ну... Наскільки я пам'ятаю, 70-80% населення вільно володіють. Це мова бізнесу, це мова світових ЗМІ, це мова, зрештою, світової культури. Тому що набагато простіше, якщо ти нею володієш, ну, робити все. Від подорожей до просто читання ЗМІ у оригіналі. Ця ідея хороша, щоб громадяни України вивчали іноземну мову, в даному випадку англійську. Ну що для цього треба? Робити чим більше безплатних курсів, і тоді буде все добре. Київ вже став, скажімо так, європейською столицею, от, і нам якось треба, щоб наше населення знало іноземні мови в більшому об'ємі, ніж зараз. Тому я думаю, що буде дуже непогано, якщо посольства іноземних країн, скандинавських, США, скажімо, Польщі, Франції, інших країн, виділять якісь фільми з субтитрами на їхній мові, от, щоб ті люди, які вивчають цю мову, щоб могли якось поглиблювати свої знання, щоб, я думаю, що було б дуже гарно, якщо б були просто цілі блоки на телебаченні з приводу вивчення іноземної мови від посольств цих країн, які зацікавлені в тому, щоб на Україні розмовляли на французькій, англійській, німецькій мовах. От. Раніше була така, колись дуже давно практика, але зараз просто, я думаю, що є смисл просто виділити їм місце десь на телебачення. Я англійський сам не владею, просто із опыта общения я з людьми, які хорошо вивчили англійський, допустим, моя дочка, мабуть, владеет англійським лучше, ніж русский, і з тими, хто вчив, у мене чіткий вивод, що очень самый ефективний спосіб – це общение з носителями. С носителями языка. В свое время в Киеве был клуб BBC, где люди приходили и просто общались с натуральными англичанами и американцами. Очень помогло дочке то, что у них в школе была, работала американка, то ли корпус мира, то ли еще как она к нам попала, не знаю, но несколько лет, и дети с ней общались, именно разговорная речь, соответственно, они очень быстро осваивали обороты, построение фраз, это ей дало резкий скачок. Английский язык вообще общепринято считается мировым языком. Его, я считаю, что нужно изучать, для чего? Для элементарного, чтобы
общаться между собой было проще, ну, для коммуникации. Это приоритет, это первостепенная задача. А также он может дать еще дополнительные возможности. Вивчення іноземних мов – це дуже актуально зараз для України. Взагалі ми, українці, дуже схильні до вивчення мов. Ми всі двомовні, тому що і навіть тромовні, ми знаємо і російську мову, і українську взагалі-то, і знаємо майже всі слов'янські мови, розуміємо, по крайній мірі. Але нам потрібно так зараз вивчати, тому що ми зараз йдемо до Європи, де буде, де взагалі функціонує як друга мова – це англійська. Тому все потрібно направити те, щоб наші, особливо молодь, тому що звичайно старше покоління її, мабуть, таки не вивчить, а щоб молодь знала англійську мову. Для цього потрібно мало того, що її вивчати в школі, потрібно відкривати різні курси, піднімати, може дійсно, субтитри в фільмах англійської мови. Тобто знаходити такі форми вивчення, це потрібно на цим подумати і дійсно зробити все, щоб наша молодь вивчила англійську мову.